Доброго здоров'я. Сьогодні поговоримо про Варшавську угоду, сторіччя з підписання якої припадає на ці дні. Дійсно, в ніч 21 на 22 квітня 1920 року у Варшаві була підписана політична конвенція між Українською Народною Республікою та Польською Республікою. Підписали цей документ з українського боку міністр закордонних справ Андрій Лівицький, з польської сторони Ян Домський. Через кілька днів, 24 квітня, була підписана воєнна конвенція між двома державами. Ці домовленості мали залишатися таємними, але досить швидко про загальні їхні засади дізналися, і це викликало неоднозначну реакцію в українців і різко негативну в галичан. Та й зараз різні оцінки цього документу, в Польщі своє бачення, серед українських істориків точаться дискусії з приводу оцінки цього документу. І все через що? Через те, що в одному з пунктів політичної конвенції йшлося про те, що УНР відмовляється від частини своєї території, а саме Східної Галичини, Холмщини, Підляща, семи повітів Західної Волині та частини Полісся. Натомість Польська Республіка визнавала незалежність Української Народної Республіки. Сторони заявили, що не підписуватимуть міжнародних угод, які б шкодили одній з договірних сторін. І йшлося також про те, що будуть забезпечені національно-культурні права українців в Польщі і поляків, відповідно, в Україні. Воєнна конвенція, в свою чергу, визначала основи військового союзу двох держав і спільний похід проти більшовицької Росії. Похід мав відбуватися під польським командуванням. Також польська сторона брала на себе управління залізницями на території України, контроль за запіллям. Також обіцяла забезпечити українські війська зброєю та амуніцією. Натомість українці мали взяти на себе постачання провіанту і забезпечення транспорту. Чому з'явилася ця угода? Звичайно, обставини, в яких опинилася Українська Народна Республіка наприкінці 19-го року, можна повинні назвати словом катастрофа. Це і військові поразки, які відбулися в протистоянні із денікінцями. Це і, по суті, сепаратні домовленості між військовим командуванням Української Галицької армії із командуванням Збройних сил Півдня Росії про припинення військових дій і перехід під підпорядкування до білих. Навіть в середині листопада Євген Петрушевич заявив про те, що він не бачить перспективи побудови самостійної України в протистоянні із більшовицькою Росією та білими. Петрушевич і частина урядових структур Західноукраїнської Народної Республіки переберуться на територію Румунії. Кам'янець-Подільський, тимчасову столицю УНР, війдуть польські війська, які вже того контролювали значну частину західноукраїнських земель. Частина військ Української Народної Республіки також змушена буде перебратися на територію Польщі, куди прибудуть і міністри уряду УНР, і голова директорії Симон Петлюр. От, і для того, щоб знайти вихід з цієї катастрофічної для української державної ситуації, Симон Петлюра погодився на таку величезну поступку польській стороні. Переговори з Польщею тривали впродовж всього 19-го року і весь час спиралися саме в територіальне питання. Зараз же, в умовах безвиході, іншого шляху для продовження боротьби за збереження української державності Симон Петлюра не бачив. Тому і пішли на відповідні домовленості, на підписання Варшавської угоди. Ну, а відповідно до угод, 25 квітня розпочався спільний похід
польських військ та армії УНР проти більшовицької Росії. Похід розпочався успішно. Вже 6 травня було зайнято Київ. Далі просування спільних військ було зупинене, і після перегрупування військ червоних почався контрнаступ. 11 червня вже більшовики зайняли Київ. Бойові дії були перенесені навіть на територію Польщі. Постала загроза не тільки існування для Української Народної Республіки, а й для самої Польщі. Лише диво над Віслою врятувало польську державу та, напевно, і Західну Європу від більшовицьких військ, які під гаслами світової комуністичної революції рвалися в Європу. Але бойові дії продовжувалися. Частину території УНР вдалося навіть повернути. Однак польська сторона 12 жовтня 1920 року у Ризі підписала перемир'я, залишивши таким чином воювати лише війська УНР проти більшовицької Росії. Ну а в березні 1921 року, 18 березня, буде підписаний Польською Республікою мирний договір із Радянською Росією та Українською Соціалістично-Радянською Республікою, за яким Польща залишала за собою території, які, по суті, визначені були ще Варшавською угодою. Польща відмовилась таким чином від Варшавської угоди з УНР і залишила без підтримки Українську Народну Республіку. Ще до 20 листопада війська УНР продовжували боротися проти більшовиків, але перед переважаючими силами противника змушені були остаточно залишити територію УНР. Таким чином, Варшавські угоди, які вимушена була підписати Українська Народна Республіка із Польською Республікою, як на мене, не можуть стати взірцем досягнення компромісу і бути таким орієнтиром, на який варто було б орієнтуватися зразком знаходження політичних домовленостей. Це угода викликані обставинами, в яких опинилася Українська Народна Республіка, і надією на те, що можна буде хоч якимось чином врятувати українську державу навіть ціною таких величезних територіальних поступок. Дякую всім.